Навчайся комфортно. Ти дізнаєшся про життєвий ритм, значення сну та про те, як запобігти перевтомі, навчишся планувати свій день і швидко виконувати домашні завдання, організовувати робоче місце для навчання. Життєвий ритм. Відомо, що розумова і фізична активність людини змінюється протягом доби та тижня. Зазвичай найвища ефективність розумової та фізичної праці припадає з 10 до 13 та з 15 до 18 години. Можеш переконатися в цьому на власному досвіді. Братися за серйозні справи рекомендують у день з 11 до 17 години. Уночі з 2 до 4 години людина припускається помилок навіть під час розв'язування нескладних математичних задач. У середині тижня працездатність більша, а на початку і в кінці менша. Для відпочинку та відновлення сил маємо суботу і неділю. Навчання вдома. Буває, що виконати домашні завдання, тобі допомагає вчитель у групі продовженого дня та дорослі вдома. Проте головним твоїм помічником є організованість у навчанні. Організованість у навчанні уміння тримати в порядку своє робоче місце, розподіляти і берегти час, планувати і контролювати свої дії. Насамперед, привчи себе виконувати домашні завдання щодня в один і той самий час. Зосереться на виконанні завдань, прибери зі столу все зайве, вимкни телевізор, комп'ютер та радіо. Починай з предметів середньої складності, потім берися за складніші, залишивши легкі на кінець. Якщо матеріал, який треба вивчити, дуже великий або важкий, розбий його на окремі частини і опрацьовуй кожну частину окремо. Навчися користуватися словниками і довідниками, з'ясови значення незнайомих слів, знаходь потрібні факти та пояснення, правила, формули у довідниках. Не залишай підготовку до виступів, написання творів, виконання творчих робіт на останній день, оскільки такі завдання потребують багато часу. Готуйся до них заздалегідь протягом кількох днів, розподіляючи навантаження рівномірно. Якщо в тебе є комп'ютер, навчися за його допомогою знаходити інформацію, обчислювати, оформляти творчі роботи тощо. У разі потреби звертайся по допомогу до дорослих або однокласників. Щоб виконувати домашні завдання, було зручно, дотримуйся правил організації робочого місця школяра. Стіл потрібно встановити біля вікна. Зверни увагу, якою рукою ти пишеш. Якщо правою, то світло на робочу поверхню має падати зліва, а якщо лівою, то справа. Якщо поставити стіл біля вікна неможливо, подбай про штучне освітлення. Найкраще для робочого столу підходить настільна лампа на гнучкій ніжці. Світло повинно бути не дуже яскравим. Поверхня робочого столу має бути на рівні сонячного. Сплетіння потрібно сідати на всю поверхню стільця, спину тримати прямо, лікті на столі, ноги на підлозі. Виконуючи завдання, використовуй підставку для книжок. Під час письма відстань між очима і зошитом має бути не менше, ніж 30 см, а зошит потрібно трохи повернути, адже так зручніше писати. Виконуючи домашні завдання, не забувай перепочивати. Приблизно через кожну годину роботи відпочивай 5-10 хвилин. Вийди на балкон чи подвір'я, послухай музику, потанцюй. Якщо зголоднів, перекуси. Зроби кілька фізичних вправ.